На даний час відомо, що водій вазівки, з тих, з яких причин з'ясовується, виїхав на смугу зустрічного руху, де і зіткнувся на достатньо великій швидкості з автомобілем Сузуки. Призначено низку експертиз для встановлення всіх обставин і причин цієї дорожньо-транспортної пригоди. Попередньо це порушення правил дорожнього руху. Ділянка дороги була суха, видимість на ній хороша. Це ще, скажімо так, світла пора доби, тому якихось об'єктивних підстав вважати, що могли призвести до цієї трагедії, немає. Про загиблих відомо, що водій Сузуки з Рівенщини, двоє киян, подружжя, також двоє рівенчан з Рівненської області людей потрапило до лікарні, і люди, які перебували в вазівці, вони волиняни.